Вітаю всіх на каналі DK Craft Time. Знову з урахуванням певних подій мої відео давненько не виходили. Але нещодавно, чим я вже поділилася у коротеньких відео, я презентувала логотип для цього каналу. Я безмежно рада і пишаюся тим, що наважилася зробити цей крок, придумати та намалювати. А з допомогою друзів вирізати трафарет методом ліногравюри. Для мене це не просто новий логотип, це початок нового етапу розвитку мого каналу, його реорганізація та втілення ідей, які давно чекали свого часу. Надалі я хочу об'єднати тут не лише крафтові проекти, а й ділитися темами, які мене надихають під час життя в еміграції. Переїзди, адаптація та погодні умови часто впливають на творчий процес, через що створення проєктів займає значно більше часу. Відповідно, не завжди вдається регулярно публікувати відео, а інколи вчасно підготувати сезонні чи святкові роботи. Саме тому я дуже радію змінам, які поступово буду впроваджувати, і з нетерпінням чекаю на новий етап разом із вами. І як завжди, буду щиро вдячна за вашу підтримку, яка є просто неймовірною. Якщо вам подобається те, що я створюю, підписуйтеся на цей канал, діліться відео з друзями, у соцмережах та підтримуйте мої роботи вподобайками. Для мене це надзвичайно важливо і дуже мотивує творити далі. А сьогоднішнє відео присвячене Матарікі – святкуванню маорійського нового року в Новій Зеландії. Це особливий час, який символізує новий початок, єднання, пам'ять і надію. Одним із головних символів свята є зорі та інші небесні світила. Щоб ще більше зануритися в атмосферу Матарікі, пропоную разом створити декоративний місяць із сяючими елементами. Для роботи нам знадобляться найпростіші матеріали – картон, фарби, клей і блискітки. Тож бажаю вам гарного настрою та насолоди від відео.